Вітаю до вашої уваги новини на телеканалі ЮА Черкаси. Міський голова Сміли Олексій Ципко сьогодні їде до Кабміну, аби вирішити питання відновлення теплопостачання у місті. Я збираюсь їхати на засідання Кабміну. Метою обґрунтування наших можливостей получати газ в державному НАК «Нафтогаз України». Я якраз буду роз'яснювати наші аргументи, на яких підставах ми просимо і чому ми не признаємо борги приватної компанії «Енергоінвест». Опалювальний сезон у Смілі мав розпочатися 23 жовтня. Єдиний постачальник тепла – «Смілотеплокомуненерго». Директор підприємства Ігор Ройко каже, міська влада не підписала контракти з продавцями газу. Очільник Сміли Олексій Ципко в понеділок провів перемовини з «Нафтогазом України». Кореспондент нам Суспільного розказав, паливо дадуть, якщо місто прийме борги попереднього теплопостачальника. Це приватна компанія «Енергоінвест», з якою припинили співпрацю. Міський голова каже, заплатити весь борг і накопичені відсотки – це 120 мільйонів нереально, бо увесь бюджет Сміли – це 218 мільйонів. Чи вдасться Олексію Ципку домовитися сьогодні, ми стежитимемо за розвитком подій і повідомимо в наступних випусках новин. Четвертий день черкаські перевізники не виходять на маршрути. Вони вимагають підвищити вартість проїзду до 5 гривень. Вчора члени виконкому не ухвалили підняття тарифу. Таке рішення секретар Черкаської міської ради Ярослав Нищик пояснює тим, що перевізники не поліпшили якість послуг. Квиток на проїзд у маршрутному автобусі і далі становитиме 4 гривні, тоді як проїзд у тролейбусах підвищать з 2 до 3 гривень з 1 грудня. Коли черкасці зможуть користуватися транспортом, невідомо. Адвокат перевізників Валерій Макеєв повідомив, на Черкаську міську раду подали позов до суду через бездіяльність у питаннях проведення конкурсу та зміни тарифів. У Черкасах з'явиться льодовий палац. Про це журналістам Суспільного повідомив директор центрального стадіону Юрій Гончаров. Над його зведенням працюють третій місяць працівники приватного підприємства із Кропивницького, які планують закінчити роботи до 1 грудня. Більше розповість Олена Нечитайло. Він змінив хокейну форму на робочу. Це про Артура Бокрадзе. Чоловік 6 років на ковзанах у 1998 році провів перший професійний хокейний матч. Нині чекає на льодову арену та мріє відродити цей вид спорту у Черкасах. Дуже хочемо. Збирав небайдужих людей до ковзанки. І всі, хто мог допомагати, всі допомагали. Хто чим може. Ну, тому що треба місто Черкаси, треба ковзанка. Ну, не може існувати і розвиватися населення, як люди в Черкасах не можуть існувати і розвиватися без ковзанки. Це класно. Вже хлопці перестали їздити в Богуслав, перестали їздити в Київ, тому що вже місяць ми не їздимо, тому що вже чекаємо свою ковзанку. Виконавцем робіт є приватні підприємці із Кропивницького. Нині їхні працівники на завершальному етапі. Перше, що почали вміщувати іменно цю льодову ковзанку, дуже хочеться зробити її для хокею, тому вона повинна бути 25-26 на 54-56. Оце, що перше ми почали робити. Були проєктанти ваші, ж ми запросили, я вже не пам'ятаю їхні імена, запросили, які нам тут дуже допомогли вмістити поле, льодове поле. Зараз ми монтуємо повітроопорну конструкцію. Для цього ми встановили просто на землю фундаментні блоки. Це вони як грузи, тому що це як воздушний шарик. Він зараз надується повітрям, тільки повітрям, держиться тільки на повітрі. На зведення ковзанки площею 1500 квадратних метрів із місцевого бюджету гроші не витрачатимуть. Зі слів директора комунального підприємства «Центральний стадіон» Юрія Гончарова, функціонування льодового палацу сприятиме розвитку зимових видів спорту у Черкасах. На арені такого розміру можливо проводити чемпіонати України з хокею. Дійсно, таке велике місто, не мають можливості люди займаються зимовими видами спорту, це в першу чергу хокей і фігурне катання. Тому ідея була давно і
Але ми розуміємо, що це дуже вартісне таке якби задоволення, скажімо так. Я думаю, що вже найближчим часом ми порадуємо наших жителів нашого міста, і не тільки міста, і нашої області. І нарешті у нас в місті і в області з'явиться можливість людям займатися саме зимовими видами спорту. Відкрити ковзанку планують 1 грудня. Олена Нечитайло, Федір Коцаба. Новини. Дякуємо за увагу. Наступний випуск новин дивіться о 13:30.